Станом на 15-ту годину на території Хмельницької області відсутній жодний випадок, підтверджений лабораторно захворювання на коронавірусну інфекцію. Наразі, ви знаєте, що ще зранку було 4 підозри, 3 з яких не підтвердилися. Одна з підозр зараз перебуває безпосередньо в місті Києві. Має бути здійснено аналіз відібраного біологічного матеріалу, і я думаю, що завтра будемо мати відповідь щодо цієї підозри.